Особливості Карело Браво SL5520. Змінилась обивка коляски. Тепер вона має текстуру та симпатичні логотипи компанії. Батьківська ручка регулюється по висоті. Великий капюшон опускається практично до бампера. На ньому є оглядове віконце. Кишенька для дрібничок і вентиляційне віконце на блискавці, захищене сіточкою. В колясці є перегородка від сповзання, зйомний бампер, п'ятиточкові ремені безпеки, що є захистом для дитини від падіння. Підніжка тепер регулюється однією рукою за допомогою кнопки. Спинка має три положення куту нахилу. Колеса коляски великі і тепер мають оновлений дизайн у вигляді глянцевих дисків. Передні можна зробити маневровими лише однією рукою. На задніх є регулятор жорсткості амортизаційних пружин та гальма у вигляді педалі. В корзині з'явилась додаткова кишеня у вигляді сіточки, а також магнітні фіксатори. Чохол на ніжки має легкий доступ до дитини у вигляді блискавки та кнопок. Браво SL5520 легко скласти та легко розкласти. Купуйте Карело Браво в магазині «Потєшки».